У дитинстві йому заборонили фізичне навантаження, бо серйозна вада серця могла стати вироком на все життя. Медики дали навіть звільнення від уроків фізкультури та радили спокій і щадний режим. Але упертий хлопець натомість стрибав, бігав, займався силовими вправами, розробив власну систему тренувань і за кілька років здолав недугу. Нині, у свої 64, він так само завзято, щодня виконує вправи, почувається молодим і бадьорим та впевнений, що попереду у нього щонайменше ще 60. Володимир Сидорня народився у 1953 році у Ростові-на-Дону. Згодом його батька, інженера-будівельника, направили працювати в Україну, місто Сокаль, а за кілька років – до Здолбунова. Саме тут восьмирічному малому Володі поставили діагноз – ревматизм серця. Хлопчик не зважав на поради лікаря і вирішив сам тренувати хворе серце. Мама моя була теж медик по освіті, от, і вона вже мене там водила, возила. От, і вже коли мені виповнилось 8 років, резюме лікарів. Значить, того не можна, бігати не можна, тяжкого, значить, піднімати не можна в школу, значить, довідка на фізкультуру не можна. В общем, зрозумів, собі так подумав, прикинув. І кажу до батька, кажу, згори на мені маленькі гантельки, значить, на заводі ну, такі шарики були, це ж там блина. Згори на мені гантельки по 1,5 кілограма, і от я дітьо придумав собі вправи, і от качаюсь, як я кажу. Качаюсь кожен ранок, кожен те саме, регулярно. Бігай, пригай на турнік, там в школу я хожу, то я не послухав, чесно кажу, медицину. От потім пройшло вже трошки пару років, кажу, згорину мені побільше, значить, по розмір, значить, згори він по 12 кг. І далі я все це продав. В общем, вийшло, що всі ці, не знаю, що там було, значить, оці всі проблеми, болячки, вони всі самоусунулись, ну, в результаті цих, да, занять. Своє життєве кредо він означив ще в юності – або добре, або ніяк. Тому кожну справу намагався робити бездоганно. У завзятого юнака було чимало захоплень. Він майстрував, конструював авіамоделі літаків і все встигав, каже, саме завдяки щоденним тренуванням. Бо не хотів навіть думати про те, що діагноз, який поставили лікарі, йому завада. Мене призивали в лави, значить, армії, це 18 років. Значить, вже резюме лікарів, хоч космос посилай, хоч, значить, те саме, і прочее. Ну, момент істини, як настав. Значить, в воєнкомат заходиш, коли вже ж призивна комісія, сидить там більше десятка лікарів, ну, людей, в тому числі лікар, саме та лікар, не просто лікар, а та жінка, яка оце ж мені видала тут да, інформацію. І зразу, без всякого вступу, мабуть, ти мене не послухався. А я зразу ж, так сказати, зорієнтувався, кажу, знаєте, руда. А це ви, говорю, пішли, і після того я почав регулярно займатися. І вона сказала ту фразу, яка по сьогоднішній день мені дає силу, дає, так сказати, ту внутрішню пружину, яка, значить, тіло підскакує, значить, біжить чим займатися. Вона сказала, молодець, якби ти мене тоді послухався, був би такий горбатий, так сказати, худенький, і кволий, і прочий, і хворий. Тобто я висновок такий після того на все життя зробив, що то, що говорить медицина, це не є, так сказати, ну, вирок, це просто інформація, яку треба по-розумному переварити, скажімо, осмислити і намітити, так сказати, шляхи, виходи, як з цього, значить, дійсно вирватися. Ну, але вже як я почав займатися, значить, і вже получилось, ну, вже фактично на все життя. От я по паспорту, от, має бути, оце вже дійсно 64 роки, от з 8 почав, да? Це, виходить, 56, фактично все життя займаюся цим. Не раз у житті Володимир переконувався, що доля дарувала йому випробування не просто так. Він мав перебороти недугу і за своє завзяття отримати винагороду. Причому ця винагорода не лише міцне здоров'я, а й неабияка вдача. Приміром, у 8 класі Володимир виграв автомобіль. Вітчизняний, маленький, але ж власний. Той запорожець прослужив родині вірою і правдою майже 40 років. А свій щасливий лотерейний квиток, який наполіг придбати вчитель, Володимир сфотографував і зберіг. Ще одним подарунком долі, стверджує чоловік, була його зустріч на танцмайданчику з майбутньою дружиною. Саме вона, Лариса, чекала його з армії, погодилася стати дружиною, народила двох синів і підтримувала.
підтримує чоловіка в усьому і досі, крокуючи по життю пліч-опліч понад 40 років. Перед армією, навіть як ми всі ходили на танці, там теж була модна, і танцплощадка була у нас в цьому парку міському. От. Ну, я там познайомився з майбутньою, скажімо, дружиною вже потім так вийшлося. Ну. От. І я пішов как би, в армію, ну і вона 2 роки чекала все, значить, так як переписувались там, звісно, там ці письма десь там листи лежать до цього часу, такі цілі пачки. От. А потім, коли я вже повернувся, це було в 71-му я пішов, в 73-му я вже повернувся, от, то ми ще там позустрічалися і вже в 75-му, в січні місяці, ми вже одружились, 25 січня. От. І в нас народилося 2 хлопці, значить, старший Володя і менший Олександр. Своїх синів та дружину пан Володимир теж намагався долучити до занять фізичною культурою. Та зізнається, терпіння та снаги на щоденні регулярні і тривалі заняття у них не вистачило. А змушувати щось робити над силу не варто, бо подібне захоплення має приносити задоволення. Здоров'я фізичного тіла – це якби наслідок. Це не мета і не ціль, яку, так сказати, там треба ставити. Тіло – це останній, так сказати, вже, ну, зупинка, станок, де проявляються ці всі негативи, наші стреси, там, злость, агресія. Воно обов'язково виходить через тіло. Тіло вторинне. Я думаю, це всі вже, так сказати, вже знають. Первинне – це внутрішнє. А тіло – це вже чисто просто як уже механіка, яку ти хочеш, щоб воно там згиналося, щоб, да, щоб працювало, щоб ніде не хрустіло, не боліло. Значить, оце ти, звісно, вже как би, це підтримаєш вже. Але переоснова все-таки отут, отут в коробочці. Так от, як починається день? Ну, по-перше, скажімо так, у мене как би, 2 такі напрямки. Я і бігаю зранку і как би займаюся силовими якимись справами, да? Цей невгамовний чоловік постійно читає, слухає лекції і цікавиться методиками людей, які перебороли недуги та винайшли власний рецепт молодості. Саме вони, каже Володимир, є для нього маяками. Відтак і свою власну життєву філософію звіряє з ученнями відомих довгожителів. Тобто я бігаю дійсно в спортивних шортах. Значить, круглий рік, любий мороз. І коли я ще працював на роботі, мені треба було ж на 8 на роботу. Незалежно, де я там працював, але на 8 на роботу. Значить, ну, є багато, навіть людина дуже лінива. Кожна людина – це однозначно. Знаєш, що мені дійсно на 8 вже бути на те саме, я вставав 5 годин ранку, пів-п'ятий, без ну, як сказати, десь в тих межах. Бігав, і це вийшло в ритм, і мені вистачало, ну, лягав спати десь годину 10 вечора, якраз вистачало нормально. Зараз, скажімо так, я вже на пенсії, вже 4-й рік, тобто мені вже нема необхідності так рано вставати. І от я вже встаю, ну, 7 годин, там, пів 7, десь після 7, десь так от. От. І вже так само вибігаю на свої пробіжки. Але вже, що цікаво, вже в цю пору, багато людей на роботу. І виходить, а тут якийсь вибігає, скажімо так, ненормальний, як я відчуваю зі сторони. Значить, і біжить в шортах зимою. Мама, мама, дивись, дядя побіг. І слышу ззаді вже мама йому бу-бу-бу-бу-бу, це дядя в шортах займає. Щоб ти нічого, так сказати, не говорячи, мовчки, але ти своїм виглядом, ти вже показуєш, що можна і таким чином, да, бути здоровим. І то дітьо вже мами вже лекцію отримує. Пенсіонер, якого сусіди жартома називають енерджайзером, охоче ділиться порадами щодо занять. Та послідовників, на жаль, небагато. Але це чоловіка не засмучує, бо людину, з-поміж інших живих істот, каже, вирізняє ще й привілей – право вибору. У мене такий графік. Понеділок, середа, п'ятниця, через день я бігаю. Просто бігаю. Повертаюсь і водна процедура. А через день, тобто, виходить, вівторок, четвер і неділя – я как би силовий ці вправи, да, качаю. Рекомендується не більше години займатися чимось одним, щоб не виснажити організм. Знаєте, я ввечері роблю більше вправ по кількості. Якщо днем, скажімо, десь до порядка до десятка там сумарно, то ввечері більше 20. Значить, ну тут вже трошки інша тематика. Якщо там силові нагрузки, то тут більше на розтяження, більше такі, скажімо,
енергетичні такі. Елементи йоги там є, тому що я в позі йоги, там теж я роблю вправи. Уже четвертий рік Володимир перебуває у новому соціальному статусі та слово «пенсіонер» стосовно себе не вживає. Каже, що нині він знову студент своєрідного, унікального, життєдосвідного університету. Не вживайте слово «пенсія». Ну як, ми ж маємо вам якось вчити, там все жорстко. Каже, дивіться, я обіцяю чистосердечно, що завтра, оце сьогодні останній день на роботі, завтра я вже как бы не на роботі, і я сразу же, как, без всякої перерви, поступаю, значить, в інститут природоведення на факультет екології. Тобто я буду вивчати рибна справа, там рибальська, да, там грибоведення, ще там щось. А за це мені держава буде платити стипендію. Душа, вона в людини взагалі, вона вічно молода, вона ніколи не старіє і не вмирає, тому що вона від Бога. От і виходить, що зараз, коли я вже пішов, я так зрозумів для себе, що цю сторіночку, що ти там повинен там людям віддати працю, ти повинен там служити, то-то-то-то-то-то, ну, суспільство тут понятно, це святое діло. Але ця сторіночка вже в пороках тобі відійшла, а зараз починається, тобто слідуючи 60 років, ти маєш займатися вже, сказати, іншими зовсім справами. Для душі, які тобі не дозволяли, то ну, часу не було, то ще там щось не було. Проще, проще. Треба робити все з задоволенням. Все. Абсолютно. Людина може 80 виробитися, ще 20 як овоч протягнути, скажімо так. Ну, він проіснував 100 років. А можна 70 вже, так сказати, але будь-як огурчик до останнього дня. Цей чоловік дійсно випромінює неймовірно приємну енергетику. Його посмішка і ясний погляд заворожують своєю щирістю. Він живе у повній гармонії зі своїм внутрішнім світом і з природою, яка дарує сили та живить енергією. Коли ти зранку при мінус 30, скажімо так, пробігся в трусах, облився холодною водою і приходиш на роботу, то всі ці питання – це така мілоч. По сравнению з тим, що ти переборов, я не кажу, ви там бігали в то все, я розумію. Ну хоча б щось, ви будете сильніше, вам буде легше на тій роботі. Тобто, якщо у людини болячка, і вона постійно туди свою енергію. Ой, там болить, там... йому вже не цікаво, що там за вікном, що йому там хтось напроти. Коли ти апріорі, так сказати, ідеально здоров, то в тебе зовсім інше, так сказати. А зовсім інші думки, тобто ти вже на духовності працюєш. А духовність – це, так сказати, це вібрації. Взагалі, світ – це енергоінформаційне пространство, да? Ми, думаю, теж всі знають. Тобто, чим вище духовність, тим вище частота вібрацій. А хвороби робот працюють на низьких. Що виходить? Що ти не пересікаєшся ніколи з ними. Тому що вони тут, а ти там. Людина повинна випромінювати добро, любов, світло, енергетику.